усім, вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Надзвичайно талановита молодь нашої області має можливість розвиватись творчо. І сьогодні ми познайомимо вас зі співочою молоддю. Така до нас сьогодні прийшла чарівна дівчина, яка вже переможниця багатьох конкурсів. Вона вже багато чого вміє. І сьогодні покаже нам, як же вона співає гарно, і її керівник. Тож, знайомтесь, Варвара Хижнякова, юна співачка, учасниця проєкту «Голос Діти», призерка міського вокального конкурсу «Дніпровось», і Артур Балаєв, керівник Дніпровського театру естради. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Добре, що прийшли. І ми сьогодні будемо говорити і про театр, і про творчість, і ще й поспіваємо в ефірі. Тому от я спочатку хотіла запитати тебе, Варваро, як же ти вийшла на такий рівень? Як тобі це вдалося? Ну, вообще, пою я уже почти с самого детства, вот, еще с садика. Ну, меня иногда ставили на утренники, я пела детские песенки. Потом это переросло в что-то более серьезное. Я начала ходить на конкурсы разные. И вот самый такой главный конкурс, который у меня был, это, ну, «Голос Дети». Это конкурс, к которому я готовилась, считайте, почти всю жизнь, что ли. Ти так розповідаєш, знаєш, я не знаю, тобі наче вже, знаєш, скільки років от пройшла, але справді, мабуть, такий багаж ти відчуваєш за плечима. Готувалась перші 50 років. Ну, то це добре, це добре. Тобто ти багато чого зробила, багато чого пройшла. І відчувається вже, що ти от дійшла вже до якогось рівня. Так, пане Артур, ви побачили цю дівчинку і побачили, що надзвичайно талановита, треба розвивати. Так було? Я прийшов на конкурс «Дніпро Войс» і наблюдав за всіми учасниками. Їх було 147 чоловік. І от була дівчинка, которой було 12 років. Вона мене дуже удивила. Вона була дуже смела, дуже відкрита, дуже амбіціозна. І в итоге вона взяла третю премію, к удивлению всіх, і зрителей, і журі. И так я вот посмотрел на нее, решил взять ее, потому что вот надо воспитывать с самого начала, с самого початку своих исполнителей, чтобы они начинали вот свою деятельность с 12 лет в нашем театре. И я пригласил ее в наш театр, и она вот уже поет больше месяца. Ви самі вчите співати, чи у вас є викладачі? Варвара учиться в музикальній школі при консерваторії. Угу. Вот. Поэтому вряд ли я смогу її навчити лучше, чем профессиональные педагоги. Вот. Но я просто пытаюсь найти тот репертуар, те песни, которые наиболее подходят к ее голосу, к ее тембру. Угу. Тобто таке у тебе поєднання, так, Варвара? Ти там вчишся професійно, а приходиш до пана Артура, і ви там вже починаєте співати те, що тобі подобається. Я розумію це так. Мабуть, там одне, а тут інше, і все разом дає от, дуже непоганий результат. Ну, я взагалі співаю в основному джаз. Ну, как у нас в школе музыкальной, эстрадному вокалу учат. Но вот когда я познакомилась с Артуром Эдуардовичем, я познакомилась с новым стилем ретро-эстрада. Это вообще новые для меня песни. Ну, интересно мне очень их петь. Очень необычно. Ну, я ищу что-то новое. Цікаво дуже, так, тобі там співати все? Ти співаєш, когось переспівуєш, чи є в тебе свої власні вже пісні? Ну, пока я просто пою как кавер на песни. Своих песен у меня пока нет, но в будущем планирую написать свою песню. Хочешь все життя присвятити вокальній діяльності? Да. Я очень хочу стать педагогом по вокалу, учить дітей, вкладывать в дітей частичку себя, чтобы, ну, діти брали з мене примір. Ти, знаєш, так вже заінтригувала, і хочеться послухати, як же ти співаєш. Хочеться почути твій голос. Зможеш заспівати зараз? Да. Ну що, послухаємо? Чому я шукаю?
світай з ночей любов'ю нашою. Білий світ в мені, в білому вікні засвітився білою ромашкою. Чи люблю, чи ні, кинь думки сумні, в білім світі віра стане пташкою. Не питай мене, чи любов мене, не карай себе такою карою. Не питай мене, молодець. Це був живий звук, без мікрофона, спеціально. Живий звук, да. І ми сьогодні почули просто надзвичайні переливи твого голосу, чарівний просто голос, тобі треба його справді розвивати і брати участь, де тільки можеш. Бо ти молодець, молодчина, справді. Кстати, ми дали перший опит виконання українських пісень, тому що їх чомусь в школі тільки джазу, я не розумію, чому. Українська консерваторія, українська музикальна школа, вони поють тільки джаз. Ти знаєш, тебе так гарно українською треба співати обов'язково. Я сказав, ніяких джазів. Прийшла к нам, будеш петь українські пісні і кавери, пожалуйста. А як ви от бачите, кому з дітей потрібно що давати? Як ви їх відчуваєте? Це ж треба все одно познайомитись і зрозуміти, що потрібно дитині. Ну, по внешньому виду, по тембру голоса, по силі голоса, по висоті, ну і по смілості. Чоловік должен бути смілим на естраді. Угу. Тільки так. Да. Якщо десь там, але там ж можна маса, розвивати. Там була маса артистів, які мали замечательні вокальні дані, але були просто їх постійно мучив мандраж. Вони виходили, терялись, не могли петь. Вот розпівається в коридорі, великолепно. Виходить на сцену, його починають колотити, він волнується, переживає, і в итоге він нічого не получает. От бачите, це теж дуже важливо, і треба цьому теж вчитись, мабуть. Конечно, так? Конечно. І Варвара хвилюється, звичайно ж, усі хвилюються. Як ти, до речі, справляєшся зі своїм хвилюванням? Можливо, секрет нам зараз видасте, і ми всі будемо брати з тебе приклад. Ну, вообще, раньше я выходила на сцену, действительно чувствовала какое-то волнение, сейчас, ой, все, сейчас конец света. На самом деле, это вообще, ну, не должно вызывать никакого страха, должно вызывать только удовольствие. Но ты выходишь на сцену, ты должен кайфовать от того, что ты поешь. Ну, Варвара, ти знаєш, треба за тобою треба запам'ятати і робити отак, як ти говориш. Бо справді, чому ти туди виходиш, так? Ти ж несеш людям те, що в тебе є. У них цього немає, ти несеш їм радість, можливо, десь переживання, емоцію. І викликаєш у них захоплення, здивування, можливо, так? Вони разом з тобою переживають і так само перевтілюються в те, про що ти співаєш. Тому зовсім на правильному ти шляху, і я так думаю, що батьки також брали участь у твоєму вихованні з самого дитинства, бачили вже твій талант і розвивали. Так було? Да. От в дитинстві мене папа записував на диктофон, як я пою дитячі пісеньки, ну там, ну, всякі про дятла, про білочку. Угу. Ну от і, ну, так підростаю, я пою пісню. И сейчас вышла более, ну, на более высокий уровень, не какие-то там детские песни, ну, более уже профессионально. Профессионально уже спеваешь, так? А и мама в тебе теж співає? Да, и папа, и мама. Они работают в театре оперы и балета артистами хора. Я вот тоже с самого детства очень часто хожу к ним на спектакли, увидела очень много спектаклей, некоторые мне вообще очень хорошо запомнились. Вот, например, «Кармина Буран», «Летучая мышь» вообще. Чудові, чудові, справді, спектаклі, я сама їх теж дуже люблю. Театр естради, от, пане Артуре, що це таке? І що ви хотіли би, щоб було там в ідеалі? Театр эстрады – это содружество молодых людей, я себя не имею в виду, моих подопечных. Ну, вы тоже молодые. Это выпускники консерватории или учащиеся старших курсов, которые великолепно поют, танцуют и декламируют стихи. Я собрал их потому, что, скажем прямо, сегодня, ну вот, в Украине молодежь никому не нужна.
Вот реально никому. Вот она, у нее замечательный голос, все это видят, все это слышат, но никто, кроме меня, не приложил к ней руку, она никому не нужна. То же самое мои ребята. Я видел, как люди молодые уезжают за рубеж, в Китай, в Корею, в Польшу, выступают там с большим успехом. Но я понял, что надо что-то делать, чтобы люди оставались. Вот я создал коллектив, они работают, они востребованы, они постоянно выезжают на гастроли со мной вместе. Ну, так вот. Ну. А як ви це зробили? Ви побачили, що є можливості, так? Ну, треба мати ж і продюсерський талант, щоб не просто колектив тримати, а щоб його ще і розвивати, і пропонувати усе, що ви вмієте, кудись комусь, так? Кому це потрібно? Ну, скажем так, було сложно поначалу, тому що всі ніші були зайняті. Джаз, украинские песни, современная музыка. Я решил пойти туда, где никого еще не было. Ретро-песни 60-х, 70-х годов. Муслим Магомаев, Валерий Абадзинский, Анна Герман, Людмила Майя Кристалинская. И на самом деле сегодня у нас нет конкурентов. Мы поем эти песни вот в основном одни. И нас постоянно, вот буквально позавчера был большой концерт в Шиннике, мы попросили нас провести ветераны города. Был полный зал. Собрались люди, плакали, смеялись, вспоминали песни своей юности. Вот она спела «Лебединую верность» из Софии Ротару. Там зал вообще, там зал так принимал ее. А ти співаєш взагалі цю пісню? Так, так. Так? Співаєш? А і можна тебе попросити, щоб ти заспівав? Ну, могу акапельно спіти. Акапельно трошки? Ну, хоча б маленький шматочок. Можеш, так? Так. Над землей летели лебеди солнечным днем. Было им светло и радостно в небе вдвоем. И земля казалась ласковой, и в этот миг вдруг по птицам кто-то выстрелил, и вырвался крик: «Что с тобой, моя любимая? Отзовись скорей, без любви твоей небо все грустней. Что с тобой, моя любимая? Возвратись скорей, красотой своей нежной сердце мне согрей». Спасибо. Молодець. Спасибо. Ось так акапельно. Можеш заспівати будь-що. От, дуже тобі дякую. Справді, коли люди не готові, але співають, це говорить про те, що як не готові? Ти готова завжди. От я про це тобі хотіла сказати. Готова завжди. Тобто не готувалася заздалегідь, але ти готова. Це супер, це здорово. І в тебе теж є улюблені якісь пісні? Що тобі подобається найбільше співати? Ну, в основному мне нравятся вот английские песни, но есть некоторые украинские песни, вот, например, как «Не питай» или вот, «Ой, ты месяцю». Да, «Ой, ты месяцю». Вот, вот мне они тоже очень нравятся, но наравне вот с теми, которыми я пою, пела раньше и сейчас пою. Вот, ну вот они меня за душу берут, я их чувствую. Пою з душою. А тебе не просять десь, можливо, ти коли приходиш кудись в гості, там до своїх родичів, знаєш, як часто сидять усі, чекають внучку, там дідусь з бабусею просять, заспівай нам щось. А буває дуже часто, я прихожу в гості, а ну, Валя, спой нам щось, ну, що ти знаєш. І я пою, всім дуже подобається. І ти всім співаєш, ніколи не відмовляєш, не кажеш, в мене там щось з голосом. Ні. Ні? Как она появилась у нас, с тех пор, как она пришла к нам в коллектив, у нас очень здорово начинаются все концерты. Я выхожу и объявляю, к нам пришла новая певица, зовут ее Варвара Алексеевна, но у нее большая разница в возрасте. И все думают, знаешь, пришла какая-то старушка такая, лет 80, Варвара Алексеевна. Я говорю, я приглашаю Варвару на сцену. Она выходит, все начинают хлопать, смеяться, потому что видит, девочка молодая. У тебя есть костюмы? Ну, вообще у меня очень много вот, платьев разных. Вот, вот благодаря маме, вот мы часто ходим по магазинам, выбираем мне всякие наряды разные. И вот у меня, в принципе, есть гардероб на выступления, на разные случаи жизни. Это взагалі складно обирати той наряд, який може підходити до тієї
пісню, яку ти будеш виконувати. І от в естраді, мабуть, теж дуже важливо в вашому театрі обрати образ кожному із виконавців. Це вам на ваші плечі лягає, чи це заслуга усіх разом? Я ей одно платье подарил недавно. Она только на одну руку его одела. Я же не умею выбирать. Красивое платье, ну, театральное, классное, но оно маленькое. Ну, будем новое. Ага. Що ти думати? Так, ну взагалі, як ви з костюмами у вас, з реквізитом, з усім, що у вас є в театрі? Ну як, люди отримують гроші, прилично, вони самі купують все. А самі собі все? І нам ще багато дарять, от модельєри приходять на наші концерти, потім залишаються, кажуть, я хочу зробити подарок. От зараз жінка приїжджала з Австралії, вона там працює, живе, модельєр. Вона прийшла на наш спектакль, довго сиділа, плакала, ведь вспоминала молодість, і подарила нашій певиці от платье шикарне. Театральне. А, співають, ви кажете, танцюють, так? І ще виконують ролі. Тобто у вас такі міні-спектаклі. Не міні, так? Ні. Великі. Обичний музикальний спектакль, мюзикл, скажімо так, називається. Да. В кожному спектаклі 20 пісень виконуються. Так, а що це за спектаклі? Як вони називаються? Які за сценарієм? Що сценарій там? Пишу я сам, тому що я, крім того, що руковожу театром, я ще являюсь писателем. И опять во дворе нам пластинка поет, вальс о вальсе, волшебные мелодии любимого кино и «Киев, Париж, летак могу кохани». Это вот первый украиноязычный спектакль мы поставили, очень интересный. Угу. Це він у вас вже був, так? Так. Прем'єра вже відбулася вже один так. раз. Так. Так? І будете ще показувати. І, можливо, так? Чи як у вас взагалі відбувається з періодичністю? Ви десь в місті у нашому показуєте? Куди можна прийти? Ми працюємо на базі театру Шевченка в малому залі. Наші спектаклі, кожну неділю два спектаклі у нас. Ну, зараз вже пішов літній період, театр закрився, і от до сентября будемо чекати відкриття. І що, Варвара теж у вас бере участь у спектаклях кожного Конечно. Разу? Ну, от уже півтора місяця вона виступає з нами. Ага. І, а яка в тебе роль? Кого ти ще виконуєш, окрім того, що співаєш? Вона поє в основному. А, ти співаєш? Така, так. Угу. А хочеш когось зіграти? Можна, ну, якусь, можливо, образ якийсь, щоб був у тебе там, щоб ти могла станцювати, в мюзиклі взяти участь? Вона хоче сказати, або Мадонну, або кого-то. Або як-то вторую певицю ти називала мені. Яку? Свою любиму англійську. Аріана Гранде. Ага, от кого-то з них хоче зіграти. А, і, ну, вже вам треба тоді підлаштовувати. Я б написав сценарій, але я не знаю, хто це такі, тому мені дуже важко. Якщо я знав, хто це такі, я б написав сценарій, але я не знаю, тому Мадонну ще знаю. А... Ну, тут треба домовлятися, думаю, окремо вам, щоб пішли тобі на поступки. А поки що будеш співати, да. мабуть, так? Скільки людей у вас в театрі? Скільки осіб? В даний момент у нас 7 чоловік. Всі остальні уїхали в Китай, в Корею, в Польщу. Тобто ви їх отак от виховали і вони поїхали? Ну, розумієте, приїжджають оттуда артисти і говорять, у мене там зарплата $1200 чистими. Ну, зрозуміло, що чеку потрібно їхати заробляти на життя, покупати квартиру, автомобіль. Ну, тому вони тут стільки не заробляють зі мною. Заробляють добре, але не стільки. І тому я їх розумію, я не... Це поїхали краще? Чи як би ви сказали? У нас всі лауреати конкурсів міжнародних, всі артисти. То есть мы, когда приходит человек, спрашиваю, есть диплом о том, что ты не просто певец, а лауреат конкурса вокального? Нету. Я говорю, прости, ну, до свидания. Вот когда выиграешь конкурс, приходи с дипломом, мы тебя прослушаем. Вы берете найкращих конечно, до себя конечно, в коллектив. Конечно. Ну, вот у нас в прошлом году девочка выиграла, наша солистка выиграла «Голос Краины». Алена Луценко, она была солисткой нашего театра, поехала и выиграла «Голос Краины». А ты что ж в «Голос Краины» выиграла участие? Діти. Діти, так? А будешь, мабуть, якщо ще буде цей проект, то, мабуть, будешь далі продовжувати участь, буду так? Хотя я против этого проекта категорически. Понимаете, что меня не устраивает? То, что голосуют зрители смс-ками. Но я считаю, должен оценивать, профессиональное жюри должно оценивать. Педагоги по вокалу, сидеть и слушать. А так получается, ну, вышла девочка с красивыми ногами, тут же послали кучу смс-ок, она победила в конкурсе. Але ж дуже важливо для артиста не просто мати дані, а ще і мати, можливо, зовнішність, так, мати харизму, щось ще. І це теж виховується, це теж можна розвивати. Ну, як ви думаєте? Ну, можна розвивати, але все-таки повинні бути в журі професіональні вокалісти, сидіти і оцінювати.
потому что ну, нельзя, когда шахтеры, хлеборезы и доярки оценивают по смс-сообщениям качество вокала на конкурсе «Голос країни». Ну, переважно дивляться, що вони сумують потім, хто переможе і як взагалі це відбувається. Ну, то інша справа, так? Що стосується от різних фестивалів і конкурсів, то людина справді, якщо вона туди йде, вона вже готується і не даремо, но, мабуть, отримує кращі місця, от, наприклад, третє, так, у Варвари. І ти, мабуть, хотіла ж перше отримати. Не дуже розстроїлася, що третє? Взагалі не розстроїлася. Це ж був взрослий конкурс. Там я, виходить, в цьому конкурсі була самая младша. От среди, от, там були учасники 147 чоловік, 16, було. Там навіть жінки були. Чого? Там самому старшому було 79 років, там 79, Володимир Куликов. Володимир Куликов. Не, Віталій. Владимир Куликов. І ти отак от серед них усіх 40, да? 147. Це ж скільки людей було, і ти потрапила. І кожен з них хотів, претендував на призові місця. А я вот такая вот, мне 12 лет, я еще третье место заняла. И, конечно же, я обрадовалась, потому что, ну, первое, второе, третье место всегда... Престижно. Да. Ну, справді, треба брати приклад з тих людей, які не бояться, йдуть вперед і беруть участь у різних фестивалях і конкурсах. Але взагалі-то в тебе ж, мабуть, багато справ є. Тобі є коли займатися ще і цим? Ти ж ще в школу ходиш, да. Так? Тебе багато уроків. Да, в школі я взагалі як хорошистка, у мене тільки 2 дев'ятки. Там. По алгебре, геометрии. Вообще, помимо вокала, я занимаюсь еще в цирке, ну, на акробатической дорожке и на полотнах. И самое главное, они говорят вам, стесняется, у них многодетная семья. У нее мини-детский сад дома, она за ними смотрит. Трое нас. Трое, вас трое всего. Да, да. Ты наистарше? Да. Так. Сестре 3 года и брату 10 лет. Вот и кот еще. Ну, кот это такой. И все разом, все, мабуть, спевают. Да, у меня вот сестра, которая 3 года, она хоть в автобусе едем куда-то, поет там про крокодила Гену, все, все песни детские поет. Вообще, ну, то есть, и даже так чистенько интонирует очень хорошо. Угу. Ну, наостанок, знаешь, хочется еще послухати песню. Знаешь, вот ты почала с неї, а, можливо, тебе можно еще попросить еще раз послухати на біс. Ну, можно? Ну, пусть дают тогда минус, наверное. Ну что, тогда попросимо, чтобы... У тебя минуса нету там. Ты акапеллу можешь. Зачем акапеллу? Так? Еще раз. Пой ту самую, не надо. Пой ту самую, которую... Ту самую, ту же самую. Заспеваешь нам еще раз? Ну, давайте, слухаем. Так, попросим. Любов'ю нашою.
кстати, автор этой песни Игорь Поглад, мы с ним общаемся очень тесно, ему 78 лет вот скоро исполнится. Замечательный украинский автор. Супер, ты молодец. Спасибо большое. Класс. Там я вже не смотрю, просто... видишь, я же как... Ну немає слів, Варвара, немає слів. Как хвостик, і знаєте, мені так приємно завершати наш ефір і пісню цю, і тим, що такі посмішки у нас, і я так сподіваюся, що глядачі теж побачили і надихнулися тим, що зараз відбувалося в нашій студії. Я дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні до нас, і от за той ваш спів. Пане Артуре, дякую, що виховуєте молодь, що таких талантів зберігаєте і залишаєте тут у нас в Україні, щоб вони розвивали. Стараємося. Приходьте ще. Дуже з новими успіхами і з новими досягненнями. Будемо чекати вас у нашій студії. Варвара, я тобі бажаю, щоб ти перемогла усі конкурси. Все, що там є в тебе. Іди, не бійся, йди вперед і не озирайся назад ніколи. Дуже вам дякую. Дякую. Большое. Ну, а зараз подивіться, будь ласка, наш наступний сюжет. Будемо смакувати новими стравами з Мариною Ткаченко. Меня зовут Ткаченко Марина. Я профессиональный повар и хочу поделиться своим фирменным рецептом, который я готовлю для своей семьи. Он прост в приготовлении, очень вкусный, оригинальный в подаче своей и подойдет к любому празднику и украсит праздничный стол. Для нашего салата нам понадобятся такие ингредиенты – яйца. Предварительно мы их отварили в подсоленной воде, почистили и порезали на 4 части. Капуста савойская, но не обязательно можно брать савойскую. Какая есть? Пекинская, айсберг, листья салата. Охотничьи сосиски, сыр сулугуни, филе куриное, нарезанное тонкими пластинами, предварительно оно замаринованное и обжаренное на подсолнечном масле. Также сухарики, тоже я сделала заранее их. Сухарики делаются белый хлеб, рвется крупно, посыпается соль, перец, чесночок и маслице и запекается до румяного цвета в духовке. Также нам понадобится майонез, соевый соус и французская горчица. Это для заправки нашего салата. В первую очередь мы берем савойскую капусту, отделили кочеришку и разбираем ее на листья. Эти листики крупно рвем. Жесткие куски, они нам не понадобятся, мы их в сторону. Далее нарезаем палочки сулугуни. Берем охотничьи сосиски. Так, филе куриное. Разделяем его на пластины тонкие. Часть пластин ложим вовнутрь, а часть пойдет на украшение. Точно так же сухарики. Часть ложим вовнутрь, а часть пойдет наверх на украшение. Готовим наш соус. Для соуса нам понадобится майонез, соевый соус и французская горчица. Это все мы смешиваем. Сейчас поливаем наш салат заправкой, равномерно распределяя ее по всему объему миски. Для того, чтобы наш салат был сочным и пропитанным, его надо размешать руками. После того, как мы равномерно размешали, мы можем выкладывать наш салат на блюдо. Горочкой посередине тарелки. У нас осталось немного соуса. Мы этот соус ложим сверху нашего салата. Затем выкладываем оставшиеся лепестки с курицы по бокам. Сверху сухарики. И яйцо. Теперь наш салат готов. Посмотрите, как он красиво выглядит. Аппетитно, пикантно, оригинально. Он подойдет к любому вашему застолью. Ждите ваших гостей с удовольствием, угощайте вашим фирменным блюдом и приятного вам всем аппетита!
Секрети вдалої риболовлі відомі рибакам з досвідом, але сьогодні ми дізнаємось більше. Ми дізнаємось, де ж краще ловити рибу, як її краще ловити і які випадки стаються з рибаками. Тому що до нашої студії прийшов Ігор Оленін, рибак, президент рибальського клубу. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Пане Ігоре, ви з рибалки прийшли? Як завжди? Так, так. Ви там живете, я так розумію. Так, да, я живу на воді, ну біля води, не на воді, а біля води. Я думаю, що в воді. Да, ось так, бо ви з рибою завжди, ви з нею там постійно, на ти вже, так? Так, да, ну тільки зараз я рибалю з берега. З берега. Да. З води зараз не рибалю, бо браконьєри розібрали мені катер. Да. Нічого собі, а коли це сталося? Ну, коли був нерест, разом з поліцією, разом з громадськими організаціями, ми займалися охороною. Ну, як завжди, знімаємо сітки браконьєрські, браконьєрів ловимо. Ну, як кажуть, мість жорстока. А це вони так помстилися вам? Помстились ночі, прирізали мені все. І рульове, і провода, і, коротше, хотіли зняти мотор. Добре, що вам ніяких погроз не було? Чи та трапляється? Ні, трапляється. Років, мабуть, 10 назад в Мішуріному розі по нас стріляли зі снайперської гвинтівки. Да. Оце настільки... А що, це ви перешкоджаєте, і виходить, їхній такій діяльності злочинній? Так, так. І вони ось таким чином себе поводять. А ви знаєте, хто вони там? Може, в обличчя якось там, я не знаю? Послухайте, ну сьогодні... Ну, назватися державою неможливо, її тільки можна назвати територією, бо порядку нема. Кожна людина, вона бідна і вона є браконьєром в кожному селі. От я живу, там осталась Суха Калина, на 5 хат, там таких жилих. Ну і всі, почти всі 5 хат, вони браконьєри, бо їм їсти нема що, роботи нема, нічого нема. І, ну, якось виживають таким чином, так? Ну, виловлюють всі, рибу. Так, да, і вони всі лізуть. Ну, ці ще не так наносять урон, як наносять професіональні браконьєри. Ну, в цьому році дуже гарно працювала поліція водна. Кожен день знімали сітки, кожен день. Ну, і дійшло до того, що браконьєри сказали, ми вже не підемо, бо вже нема сіток, сітки зараз дорогі. Ну, і не хочуть ловити, ну, щоб їх спіймали, бо дуже високі штрафи. Крім того, що штраф є за рибу, коли нерест, ще є таке поняття, як нанесення ущерба. А ущерб заключається в чому? Що там вважається, яка порода риби. Ну, і яка кількість теж. І кількість ікрінок. Скільки? Ну, там вона з'єшується. Ну, це ж під час нересту, звичайно, під час риба нересту, ж, да, повинна розмножуватись. І якщо, наприклад, за судака, за коропа штраф там 200-400 гривень, да, то якщо вона ікряна, ця риба, то коли вважається ущерб, то можна і 70 тисяч заплатити. Розумієте? Ну, звичайно, це, да, ж примножується потім. Примножується, як же. І вони бояться, і зараз, ну, до кінця нересту фактично ніхто не ліз. А всі, хто лізли, всі... Ну, вже ж закінчився цей закінчився, період. Закінчився, вже можна, да, тепер нормально... З 10 іюня... Ловити рибу, вже, да, все. Але ця аномальна жара, вона не дає риби. Не дає. Взагалі кажуть, що треба для рибалки обрати погоду. Так. Нормально. От кажуть, там в дощ, я пам'ятаю, як мій дідусь. Він збирався тоді, коли десь там хмарки заходили. О, це дощ. І там вони о 4-й годині ранку виїздили, так, приблизно. Так, і перед дощем, завжди гарний кльов. Завжди. Рідко коли, щоб перед дощем не було кльова. Ну і іноді буває, коли дощ без грози. Щоб не було грому, молнії, тоді блискавок, на українській мові. Тоді дуже гарно може клювати і... А риба боїться блискавок? Вона не так блискавок боїться, як вона боїться грому. Да. Ну, вона тікає, мабуть, так? Приголомшує, вона ховається, виходить на глибину. Тобто... А ви нам сьогодні розкажете секрети, де краще ловити рибу, які місця? Кажуть, взагалі, рибалки не дуже то й розповідають. От самі знають там, де. І десь там тихенько в секреті. Наведу приклад. Я дуже багато своїх знайомих, друзів вивозив на ті місця, де я фактично сам рибалив.
то потім вони самі на ці точки виходили і теж рибалили. Ну і звісно, я, наприклад, знаю, що неможливо перегружати точку, ну я так називаю. А, тобто багато людей не повинно там бути, так? Так, бо риба, вона там знаходиться якась кількість, і цю кількість не можна виловлювати. Бо якщо ти її виловиш, на це місто вже не хоче приходити риба друга. І ще проходить рік, другий, поки там опять знову з'явиться якась стайка. Особливо це відноситься до судака. Судак дуже любить постійні місця, і це любі укриття. Це може бути затоплена лодка, корча, каміння якесь, свал глибокий. І ви ж бачите, знаєте вже, де там хто може бути. Тільки побачили водоймище, і ви вже розумієте, де там яка риба. Я можу всі ці точки знаходити без ехолоту. Хоча в мене є навігація, ехолот, все є. Ну, я вже просто орієнтуюсь. Вже такий у вас досвід в житті, що ви... А ви з якого часу почали ловити рибу, взагалі займатися рибалкою? Батько мене перший раз взяв на рибалку в 4 роки. Да. І що, з того часу така любов? І я піймав коропа на 4 кілограми. Це перший раз? Це було батько, мабуть, сказав, село, ну все, рибалка. Село Васькове, якраз на скалах, де обеліск меморіал, ну де меморіал переправи. Оце під ним, під цим меморіалом, там скали такі, і зразу 4, 8, 11 метрів йдуть такі свали. І оце там я, ну, спутник був заброшений, на макуху клюнув короб на 4 кілограми, і під камінь батько поклав, ну, на дощечках були тоді, леска намотана, поклав дощечку під камінь. Він так смикнув, що він вирвав з-під камня леску, а я схватив за цю дощечку, він мене туди тяне, я його сюди мене туди. Батько її, ну, підбіг, спів, і це витягли. Це перший короб в моєму житті, 4 роки і 4 кілограми. Ну все, да. Це вже, знаєте, як доля, кажуть, от да. Написана була. І з цього дня я став постійно їздити на рибалку. Рибалкою. Да, да. І з 4 років рибалка. Да. Нічого собі. Навіть перед тим, як їхати на працю, я можу зранку вискочити час-два порибалить, піймати там 2-3 судаків, приїхати. Свіжини поїсти тут же, позавтракати, поснідати і їхати на роботу. Тобто у вас такий безперервний робочий, ну такий так. рибацьке життя таке безперервне. Да. От ви стільки взагалі розповідали завжди цікавих історій, які з вами траплялися. От рибалки завжди от люблять щось розповідати і десь перебільшити, ну трохи так. Ну я не перебільшую. А ви ні, я знаю. Я ніколи не перебільшую, просто хочу відповісти, ну, розповісти про ті рекордні улови, які я маю. Тобто, ну, наприклад, судак у мене максимально самий великий, якого я піймав, ну, якого я зфотографував, звісив, це був на 7,5 кілограм. 7,5 кілограм. Це багато. Да, це багато, але є сьогодні ми, якщо побачимо фотку, то побачимо. Будемо сподіватися, що не відкривається поки. Не відкривається, да, жалко. Шкода. На 8900. От у четвер піймали. 8900. Тобто у вівторок, оцей 8900 судака, да, під Бородаївкою. Щуку піймали на 9800, тобто 10 кілограм. Ну, це в неділю піймали. Це члени нашого клубу. Да. І ви всі разом виїздите, чи ви тільки окремо любите рибалку? Рибалити? Ні, буває разом виїжджаємо, буває окремо, по-різному. І от по щуці, ну, щука, максимальну, яку я піймав, це 17400. Ого! Да, да. 17400. Да. Причому так інтересно, вона була піймана. Це був апрель місяць, тільки, ну, закінчився март, перші числа апреля, стояв льод довго, тільки зійшов і дивлюсь по камишу щось, знаєте, як іде риба. І я розвертаю, я стояв на урізі, на свалі. Я розвертаюся, за мною така канава перед камишом, двохметрова. І я кидаю прямо під той камиш, починаю виматуватися зацеп. Ну, я думаю, ну глухарь. І починаю ж дергати, тягнути, щоб не зламати спінінг, як завжди, за катушкою підтягуюсь. Коли цей зацеп взяв і пішов.
Ага. Ось він тут попався вже. Тоді я однією рукою держав спінінг, другою знімався з якоря. Да, добре, що кнєг був рядом. Я трошки підтягнув, підмотав, бо там півтора метра глибина була. І завдяки цього витягнув цю щуку в підсаку, взяв 17-400, був один у лодці. Та це взагалі. Ну, а я знаю, що у вас були такі теж великі риби, соми були, вже ви ловили, таких величезних. Величезного сома я піймав, і це була передача, це зафотографував мій молодший син, це все зняв на телефон, і з телефона зробили цю передачу. На 96 кілограм я піймав сома. 96 кілограм? Да. Так він, як ви, мабуть. Ну, я трошки більше. Трошки більше. Розміром. Нічого собі. Да. А ви казали, що ви пошкодили руку тоді, коли його витягали. Так, да, так. Да. Ну, дуже було тяжко. Звичайно. Да. Але що найінтересніше, що спінінг був з тестом 5-20 грам всього. Да. І він такий, як впівпався за тошки, але гнувся в кільце. Ну, це ж треба якісний ще мати інструмент. Повезло, що він почав наматуватися на шнур. Угу. І коли він почав наматуватися, я його почав качати і шнуром різати. І в нього, мабуть, був больовий шок, що він раз 5 розкручувався, потім опять закручувався. І я не катався з ним півдня, десь минут за 40 я його підняв. А з якоря ми знялись. І коли він сплив, я не міг його дістати багром. Ну, спінгом я його підтягнути не можу, а лодку все одно по течії трошки підносить. Це ж треба ще їх якось розуміти, ту рибу. Кажуть, що взагалі рибалки вже психологію риби вивчають. Як вона там, де, як вона себе поводить? Да. Обов'язково, треба качати рибу. Ну, це таке поняття, і треба качати. Якщо велика? Так. Да. Якщо нахрапом тянеш, вона буде тебе катати довго і нудно. Ну, я знаю рибалок, яких там 60 кілограм сом катає по 4 часа, понімаєте? Угу. Розумієте, це дуже довго. Та це всім важко. Да. І рибалці, і рибі, і взагалі. А зараз дуже модно відпускати риб? От ловлять, я скажу, що так, пройшла. Ну, не у всіх. Є багато людей, які приобщаються до рибалки і ловлять все підряд. І таких судаків, і таких, і нічого не відпускається, все це накуканиться на кукан, в мішок, і все це вивозиться до берега, забирається. Угу. Ну, а вам як більше подобається? А мені відпускали? Подобається піймати собі 2-3 судака на їжу, а всі залишки я відпускаю вже. Відпускаєте? Да, вже пройшло в мене. Угу. Було і таке, це вже років 20 в мене вже. Вже наїлися, як то кажуть, так? Ну, тобто вже насолодилися тим процесом, мабуть. Я вам скажу одне, що можна за день вибити точку. Можна піймати мішок того судака, але більше рік-два на цьому місці клювати нічого не буде. Угу. Я не бачу в цьому ніякого сенсу. Звичайно, треба ще думати про завтра, не тільки сьогодні, а що ще потім треба далі. Не тільки думати про завтра, треба думати ще й про наше майбутнє покоління. Наші діти повинні рибалити. Ну, наша облрада зробила добру дію таку, я скажу, що вони зробили. Вони заборонили оцей контрольний отловочний лов науковий на 5 років. І я вам скажу, що 2 роки не знищується риба в цей період на нересті. І риби стало набагато більше. Так це тільки 2 роки, а ще в нас 3 попереду. А риби стало більше зараз, так? Як рибалки, вже тепер бачите? Ну, бачимо, бо що таке науковий лов? Це коли наука виїжджає, нанімають вони якусь там артель, і вони ловлять якусь кількість риби. Там плотви стільки-то, ляща стільки-то, ну це тоннами. Тоннами. Ну, то звичайно ж, звичайно, риби буде мало і ще й в нерест. І фактично це ніхто не контролює. І йде знищення під егідою цієї, розумієте? І те, що це заборонили, це дуже велике діло. Дуже. Кажуть, що взагалі риба змінювала навіть колір, особливо тоді, коли там були викиди в річку, і не тільки рибалки колір, бачили, що риба не та. Років 6-7 назад був великий мор коропа. І такий у возрасті 4-5 років.
Це вже там до 5 кілограм особі, від 3 до 5. І дно під біля Махартєту було усіяно цим коропом. Від чого він помер? Ніхто не знає, від чого. Жабри... А можна зробити якийсь аналіз, можливо, там, провести експертизу? Для цього вже є наука, аби вже вона цим займалася. Вона ж цим не займається. Розумієте? Вони тільки кажуть, що вони займаються. Нікому до цього діла нема. Тобто так от воно було і пройшло, і ніхто вже далі не дізнавався, що ж то в той ні, час? Ні, ну викиди йдуть. Це розумієте? Через викиди, да. Ну, ми ж знаємо, чим займаються у нас олігархи. Хто буде набагато простіше заплатити штраф, який там буде там, від 70 тисяч, пусть там до полумільйона, чим ставити це гривень. І такі штрафи вони готові платити там раз у квартал. Чим прийдеться поставити очисні, які там стоять мільйон доларів. Розумієте? Ну, це я так кажу, а там набагато більше. Аби це гарантувала держава щось. Ну, ну а в Дніпрі, от взагалі ж річка Оріль, наприклад, так? Найчастіша була в Європі колись. Річка, річка Оріль була найчастіша в Європі. Вона фактично ще й остається чистою річкою, але. Аби ви бачили, що по ній робиться, значить, починає з Харківської області. Депутати від регіоналів в своє время там, в Харківській області запрудили цю річку, поробили собі ну, штучні стави. Розумієте? От, я просто, знаєте, русла повисили. Я помітила останнім часом, що вона дуже цвіте. І... Вона була глибоководна, вона була бистра, з течією. І це все промивалось, було багато ну, родників били знизу, дуже їх багато було. І по тому це була сама чиста річка, і багато в ній риби було. Риба заходила туди на нерест. Після оцих іскусственних запруд, ну, кожен, що хоче, то і робить. А це ви помітили теж, що останнім часом от дуже погана ситуація з річкою Оріль. Ну, я не знаю, це на око так. Ну, що ж ми помітили? Там, де була глибина 3 метри, зараз 20 сантиметрів. Розумієте? Це вже не річка, це вже потічок якийсь. Оце біда. Це дуже велика біда, але, ну... Власть тому, що у нас же ж люди не вони ж а рибалки взагалі можуть мати слово, тобто можуть мати вагу, щоб коли ми почали... виносити ці питання. Так, слухайте, коли ми почали займатися цим, коли пішло таке масовий двіж, як сказати, общественний, ну, громадський. Коли ми почали цим займатися, кругом писати, їздити до Києва, до Міністерства сільського господарства, це ж все відноситься до них, департамент Держрибогосподарства, це відноситься до Міністерства сільського господарства. Коли ми почали цим займатися, громадські ради організовувати, то протидія держави проти нас пішла страшна. Громадські організації порозривали з нами договори на нашій території, де нам виділялись для рибалки. Розумієте? Тобто, причому в одноосібному порядку. Що вони роблять? Розривають, ну, навіть договори не розривались. Просто закривається одна організація, державна. Розумієте? Була державна рибінспекція, друга вона стала чуть ли не часна. Тобто, держави там вже немає. Потім опять вона стає державна. І оце от з кожним... Вам важко боротися взагалі? Кожні 5 років приходить якась нова влада. І всі хочуть мати халяву. Ну, не треба нічого робити. Кидай сітку у Дніпро, тяни рибу, продавай, набивай кишені і все. Ну, Ну, а так, якщо ми вже сьогодні почали говорити про рибалку, знаєте, хотілося б завершити хоча б чимось позитивним, так? Хоча б трошки, але справді маємо сьогодні таку ситуацію складну з рибою і з водоймищами, і на це треба звертати увагу, треба робити щось. Ви ж багато чого і робите і зараз, так? Багато робимо, так. Да. Ну, я ж вам кажу, що багато, от що мені сподобалось, от в області вже третій рік фактично, то можна сказати, 4 роки іменно водна поліція, часткова і рибінспекція теж багато роблять. Я не хочу сказати, що вони бездіяльні. Ми запрошували, до речі, до нашої студії. Запрошували, да? Так. Ну, от іменно поліція, мені подобається їх робота.
Розумієте, що вони ганяють цих браконьєрів, конфіскують у них знаряддя лова, лодки. Це саме головне. Наносить по браконьєрам матеріальний урон. І тоді вже, коли це чувствується, ощущається на кармані, тоді люди задумуються. А що, якщо там ущерб тягне на уголовну справу, то 3 роки условно, це теж не дуже добре, бо якщо його піймають другий раз, то може заробити ці 3 роки вже. Тобто це вже дієві колонії. Це вже дієві міри, які але людей... вони недостатні. У нас недостатні. Недостатні. Ага. Є опит Білорусі, яка показує, що піймали зі знаряддям лову браконьєрським, навіть якщо ти не біля водойому, на трасі тебе ГАІ останавлює, відкрити багажник, відкриваєш багажник, в тебе лежать сітки, наприклад, сухі, риби нема, нічого нема. Це вже 5 років тюрми в Білорусі. У нас такого нема. Нам би таке, щоб так, як ви думаєте, нам би зараз таке... Ну, я думаю, що да. Є вудочка, рибальна вудочку, 5 кілограм дозволяється по законодавству членам клубу, і кожному громадянину України дозволяється на вудочку піймати 3 кілограми. Ну, цього достатньо. На, для день, того, щоб... на день цього достатньо. Так, щоб привезти хоч, хоч кожен день сім'ю, рибальну. Да. Так, цього да. достатньо, поїсти трошки риби. І да. цього... А позитив, ну, що я хочу сказати? Ну, якщо ловимо з берега, то теж треба дивитися, є ход риби. Риба ходить своїми дорогами. І можна знайти прекрасне місце в очереті, все, а клювати не буде. Так знаєте, скільки скаржиться рибаків? От в мене не клює і не клює, так. я скільки не хожу. А навіть в одному вікні на 20 сантиметрів ти кинеш далі чи ближче, і вже буде клювати. Розумієте? Так може простояти цілий день. А якісь 20 сантиметрів, вони грають роль. А як ви думаєте, треба переміститись? А десь там трошки впадинка, бугорочок. Чи сидіти, чекати? Ні, треба переміщатися. Переміщатися. Треба шукати. 15 хвилин посиділи, немає, треба... Ні, ну, 15 замало, півгодини. Півгодини да, треба. Півгодини. Ну, свіже повітря, природа, це ж класно так, все одно. Да. Побути на природі. Ну, якщо ход риби є, її видно. Вона по очереті ходить, б'є по ньому, гне його, видно ходить риба. А от кажуть, там скидається риба, наприклад, так? Скидається, це... Це ще ні про що не говорить. Це не про що не каже. Ось, як? Якщо скидається короб і скидається десь на урізі, ну, по урізу, це з мілини на глибину виход, то те, там вже стоїть косяк, там багато його, це вже понятно. А якщо скидається короб десь у траві, теж його може бути багато, він вийшов на нерест. Ну от короб, коли скидується, да. А друга риба, якщо скидується, то не значить, що її там багато. Вона може навіть не клювати. Угу. Перед дощем багато скидується риби. І все одно це ще ні про що не говорить. Треба ще сидіти, да. чекати, поки ти її зловиш. Поки на що ловите переважно? Ну, переважно я ловлю на спінінг, на джиг. На силікон сідобний, це переважно. І ловлю усю рибу. Даже, ну, ловлю карася, красноперку, тобто плотву, все це я ловлю на силікон. Лящ, короб, це... А так буває, що ви їдете, от бачите, водоймище, і зразу можете сказати, все, тут є багато риби, я тут залишаюся, чи приїду сюди, чи як от у вас відбувається вибір місця? Ну, буває, ну, але ж, ну, в останнє время такі заброшені водойми вибивають електроудочні. А, да. ось що. Да. Угу. Мало туди навідується інспекція, мало туди навідується, ну, тобто далеко, в лісі десь, на обочині траси стави ми їдемо, там іскусственні озера, їх вибивають. Ну що, наостанок, знаєте, хочеться щось і правда добре, позитивне побажати усім. І хочеться, щоб від вас ми почули... Ну, ви така завжди позитивна людина, такий добрий чоловік. Хочеться від вас почути поради рибалкам. Рибалкам поради в мене такі. Не бійтесь, ідіть рибальте, риба прийде. Обов'язково. Причому кожен може піймати як від маленької риби, так і від великої. І обов'язково треба експериментувати. Не треба боятись. Риба може клювати на опариша, може клювати на красного черв'я, а може клювати на бутерброд. Я в своїх передачах показував, як клює на бутерброд. Це надівається красний черв, а на жало одівається 2 опариша. А так, ну, роздільно не клює, а разом клює.
Ну, справді, у вас вже своя методика. Так, можна на хліб, хліб з часником. Я зимою я практикую на білу рибу, це хліб з часником і закрашую губною помадою. У жінки трошки. Я деколи думаю, що ви жартуєте. Ні, я не жартую. Але я знаю, що це правда. Так, а якщо нема помади, я закрашую соком моркви. Натираю морку, видавлюю сок і закрашую тісто. Жінка вже знає, якщо нема губної помади, чоловік пішов на рибалку. Ну, вона ж ховає. Ну от, ну що ж, Ігор Ленін сьогодні був в нашій студії. Дякую вам, дякую, що прийшли і що займаєтесь такою справою. Приходьте ще, обов'язково, розкажете нам, можливо, про інші види рибалки. Так, і хочу наостанок усіх поздоровити з наступаючим Днем Рибака. Я вас теж вітаю. Нехай все буде добре, нехай буде багато риби. Так, і хай буде багато риби. Водойми ще чисті, багато риби, чого ще треба. І щоб наша держава стала державою. Так. Щоб ми всі були багаті і щасливі. Це ми всі хочемо цього. Дякую вам дуже. Ну, а зараз подивіться, будь ласка, наш наступний сюжет. Жінки, це стосується вас, тому що він буде про накладні вії. Як же їх потрібно робити так, щоб вони були об'ємними, гарними і на що потрібно звертати увагу? Добрий день, меня зовут Виктория Добрик, я мастер-лэшмейкер, мастер по наращиванию ресниц. Сегодня мы делаем коррекцию 3D наращивания ресниц. 3D означает объемное наращивание. Мы формируем пучок, приклеиваем ее на обработанную и обезжиренную ресницу. Формируя верхний ряд. Есть отросшие ресницы. Отросшую ресничку мы снимаем аккуратненько, она отщелкивается. Достаточно легко, клиент при этом вообще ничего не ощущает. Очень важно, чтобы была сцепка пучка и ресницы в правильном месте. То есть невозможно наклеить ресницы, искусственный пучок, на корень, там, где сама формируется луковичка, да, то есть где. То есть должно быть расстояние 1-2 мм, приблизительно, ну, вот так. Коррекция – это не только снятие отросших ресниц, вперед носки еще и они сами по себе, как говорится, отщелкиваются. Искусственная ресница от натуральной. Они просто отщелкиваются. И при коррекции мастер добавляет как на снятые отросшие ресницы, так и на те, которые... То есть поресничная, что значит? Тут вот есть маленькая ресничка, мы тоже к ней приклеиваем наш пучок. Важный нюанс является поресничное наращивание и чтобы не было склеек. Рост ресниц на самом деле он не одинаковые. И когда вот такой пучок, они склеены между собой, одна ресничка отрастает, а вторая не растет. И та, которая отрастает, тянет за собой ту, которая не растет, и она ее просто вырывает. Ну, ресницы вы не потеряете. То есть вот это сформированный пучок. Это склеенные пучки между собой, которые, если присмотреться, мы можем увидеть вырванные свои. Как проверить вам качество нарощенных ресниц, которые вам сделал мастер? Для этого вам необходимо сильно сжать ресницы, как бы зажмурить сильно-сильно глаза. Если вы не чувствуете никакого дискомфорта, значит отступ сделан верно. И ресницы не приклеены ни к коже, ну как бы и так далее. На следующий день или там через пару дней, если ваши ресницы имеют свойство неправильно наклоняться, либо они падают, либо деформируются, не стоят так, как их поставил мастер, значит существуют склейки. При этом я вам советую все-таки обратиться к мастеру для того, чтобы он ликвидировал проблему, либо же снял нарощенные некачественные ресницы. Портит ресницы не наращивание, а качество наращивания. Это первое. Портит ресницы сам объем, либо вес, либо неправильно подобранная длина, сама работа, выполнение самой работы. То есть вот это вот несет за собой определенную ответственность и, естественно, это риск. Процедура длится в районе 2-3
2,5 часов. Коррекция гораздо быстрее происходит, то есть на часа полтора идет. Все зависит от количества ресниц самого клиента. Не вздумайте себе клеить сами ресницы. Это издевательство над собой. Во-первых, почему? Потому что вы их нормально, ровно не приклеите. Вы не сделаете отступ. Они у вас склеятся. Вы получите, вы можете получить механический ожог. Потому что пары клея будут попадать вам на слизистую. Это смешно. И, ну, как бы, ну, хотя есть девочки, да, действительно, которые пробуют и клеют. Не стоит бояться наращивания ресниц. Это достаточно безболезненная процедура, которая сделает ваш взгляд ярче. Дорогие девушки, хочу вам пожелать одного. Будьте красивыми. Вона повна сил та енергії, і як їй це вдається, будемо дізнаватися прямо зараз, тому що до нашої студії прийшла невгамовна Лариса Шмалій, тренерка зі скандинавської ходи та дихальної гімнастики. Рада вас бачити, пані Ларисо. З гарним віночком, чудово виглядаєте, в гарному гуморі завжди, і це вже у вас принцип життя такий, так? Так і є. Чому ви обрали саме скандинавську ходу для своїх тренувань, для занять спортом? Чому саме вона? Ну, спочатку це була, можна на російській мові? Будь ласка, будь ласка. Спочатку була дихальна гімнастика, метод Олександри Ніколаївни Стрєльнікової. А потом уже и скандинавская ходьба. Они вместе, просто это гармония полная. І це вам дає сили, наснагу, і якраз тому, що ви займаєтесь і тим, і іншим, маєте такий гарний вигляд. Я думаю, що тут так. Секрет в тому. Так. І крім того, що ви самі займаєтесь, у вас ще є ціла команда. Так, гарний чоловічок. Ми зараз про них можемо тут дізнатися більше, так? Звісно. Ось така. Дивіться, яка команда. 15-го в суботу. Ого, як був вас фестиваль. А фестиваль був. Які ви гарні, у вас костюми. Університети 3-го віку всієї України. І оце ми участвовали. Скандинавська ходьба і дихальна гімнастика Олександри Ніколаївни Стрєльнікової. І ми участвовали в цьому фестивалі. І от ви тут така да. Посміхнена, щаслива, йдете попереду. Ну, це супер просто. А як же? Як керівник я й повинна йти. Мені знаєте, що здається? Що саме від вашої енергетики все йде. І якби не ви, то було б, мабуть, не так. Все. Тобто ви даєте усім наснагу, усім вашим учасникам, усім, хто приходять до вас. Питаюсь. А скільки років найстаршому вашому учаснику? Скільки? Який сюди не попав, але приходила і дуже хотіла. Во-первых, у нас не було такого кількості скандинавських палок. Ага, просто палок не вистачило. І не хватило палок. А хорошо. Так би, мабуть, 100-150 чоловік участвувало в цьому фестивалі. А так, оце 100 чоловік, 150 приходять до вас, і ви, у вас вистачає і більше, сил і більше. Тренувати усіх? Ну, так що я правда? Же не одна, у мене ще мій супруг, і от в той газетці, що я вам дала, там написано, що ми в основному вдвоєм. Но у мене ще є і ученики, і по скандинавській ходьбі, і по дихательной гимнастике Александры Николаевны Стрельниковой. Вот о нас, пожалуйста, вот о нас. Про вас пишут, да, в газетах, конечно, про вас пишут в газетах, показывают на телевидении. Вот это мы, ось, это. Це ви. Так, я тут маленьким, тут не видно, просто буде подивитися. Ну, как есть, так але есть. Тут достатньо фотографій, які ви принесли з собою, тому я думаю, що конечно. Ми і так побачимо. Да, а вот смотрите, скандинавская ходьба заканчивается вот построением шалаша. Ага, видите, 5 шалашей.
Так, ясно. А в чому взагалі принцип скандинавської ходи і тих занять, от, які ви пропагуєте? Ну, во-первых, для того, чтобы время много не тратить, я четко сейчас, четко, просто вот зачитаю. Оздоровча скандинавская ходьба с використанием прав дыхальной гимнастики по Александре Миколаевне Стрельниковой. Новый вид фитнесу с використанием специальных палок. Корисно. Працюю 90% м'язів, тренуються та зміцнюються серце і легені, збільшується виносливість. Якщо ми бігаємо, 45% включена мишця. Якщо на велосипеді ми їдемо, то 50%. А от скандинавська ходьба, 90% миш задействована. От що таке парадоксальна дихательна гімнастика Пострельникова і скандинавська ходьба. Це якісь... Благотворно впливає на опорно-рухову систему. Розвантажуються суглоби майже на 20%. Майже на 20%. Доступна для любого віку. Слухайте, та з любим рівнем фізичної підготовки. Я хочу спробувати. У вас є ще такі палиці чи тільки одні? Ну, просто... сьогодні одні. Я їду, мастер-клас проводить. Оце через день куди я їдете? Вже їду. Я вам не буду казати, куди. Ну, о, як, не будемо от як я вернусь, повернусь. Добре, тоді повернетеся, от скажете. Тоді я прийду до вас і все розкажу. І сьогодні мені тільки дзвонили. І вже план намалювали, що я повинна там робити, скільки. То було тільки німецька діаспора, а там вже 4 групи присоєдинилися, мене чекають. Поэтому, і це настільки, поэтому... ви тільки ви започаткували у Дніпрі перша. А ще, ось я ще покажу вам. Зараз я вам покажу. Значить, Українська федерація скандинавської ходьби. І ось президент України Ігор Анатолійович Єфімінко. Він нам 40 палок не подарив, а одолжив на фестиваль. Вчора ми йому, звісно, повернули. Ось він, ага. Ось я. А це, бачите, це скандинавська ага. ходьба і дихальна гімнастика Стрельникової. Це у нас група при медичній академії. Ага. Тобто а ви тут... ще займаєтесь такими, ну, як розповсюджуєте і пропагуєте здоровий спосіб життя серед усіх, так, людей особливо похилого віку, так? Можна сказати, що... Університет. Третього віку університет золотого віку при медакадемії. І це почалось 2009 року. 2013 року медакадемія підключилась. Спочатку був Альфреда Нобеля. Люди, які займаються здоровим способом життя, вони мають якусь особливу харизму, я не знаю, там, задоволені життям, вони вміють добре себе почувати, так, вміють, тому що вони навчились правильно дихати. А скажіть, будь ласка, чи потрібно дихати якось особливо, якщо ви займаєтесь скандинавською ходою, саме за ось цим методом. Ви знаєте, от техніка і по дихательній гімнастиці Олександри Миколаївни Стрельникової, і скандинавська ходьба все-таки нужно виконувати правильно. Якщо правильно виконувати техніку по дихательній гімнастиці Олександри Миколаївни Стрельникової, то 100-150% оздоровлення всього організму. Так же само. Если скандинавской ходьбой мы правильно выполняем технику, то тоже. Но что интересно, что вот есть у нас золотой век при лесном, профилактории лесное. И там преподают тоже скандинавскую ходьбу, там Саша есть такой. Ну, и оттуда приезжают ко мне и говорят, ну не можем освоить эту скандинавскую ходьбу. А что, так сказать? А я говорю, ну это же не, ну неправда. Потому что мы, когда человек идет просто, и вот 150-й, 150-й шаг, 100-й шаг,
и вы уже идете скандинавской ходьбой. Здесь особенно, нельзя вот говорить, что я не могу, у меня не получается. Да в любого человека это получается. Молодих теж людей вчите? Ну, якого віку до вас приходять? От давайте так, це тільки люди похилого, от золотий вік, ви казали, там, ви знаєте, похилий вік, чи ні? Чи молоді? Уже давно Франция, Германия, Финляндия, Америка, и можно называть и называть, перечислять много стран. Они уже давно, давно занимаются скандинавской ходьбой. А это было 1932 год, лыжники-спортсмены, когда они летом тренировались, то они брали лыжные палки, И ходили летом и тренировались. И в тех людей, которых, в тех спортсменов, которые именно ходили летом, занимались, они выигрывали первые места и занимали и призовые места, и они много медалей зарабатывали. Единственная разница между палками лыжными и скандинавскими. Это темляк, темляк, перчаточка, да, левая, правая, и сапожок. Вот разница. И вы знаете, именно лыжные палки в 2008 году вы задали мне вопрос. Ну, вопрос на него, ну, сейчас можно уже отвечать нормально. Но когда у меня была травма позвоночника, я почти, несколько лет я не ходила. И за мной ухаживал муж. И спасибо ему, спасибо Василию Ивановичу моему, золотому мужу, можно сказать, как его все называют, потому что, наверное, с миллиона, а может быть, как говорят мои ученики, с миллиарда только может быть такой человек, как мой Василий Иванович. И благодаря ему я встала, благодаря именно лыжным палкам. Я когда меня выписали, когда у меня была травма позвоночника, и я не ходила. И когда из Мечникова перевез меня домой муж, я говорю, давай увози меня в Подгородне. А потом он меня привез, я говорю, доставай лыжные палки. И благодаря лыжным палкам я вот потихонечку, дыхательная гимнастика Стрельникова, скандинавские. Вы сами до цього прийшли, да, самі дізналися, да, чим вам не краще займатися? А у меня безвыходное было положение. Мне предложили или оперируйся, или операция, или хотя бы блокада. Ни блокада, ни операция, и слава Богу, что я этого не сделала. И слава Богу, что я этого не сделала. Если бы я это сделала, я б, может быть, у вас в студии не сидела сейчас. Ви зараз таким самим чином допомагаєте іншим, хто приходить з травм, конечно, після травм. Я 40 лет. Я 40 лет безкоштовно, безплатно обучаю людей парадоксально дыхательной гимнастикой по методу Александры Николаевны Стрельниковой. Ну, а сейчас, как я стала инструктором, благодаря президенту Украины скандинавской ходьбы Игоря Анатольевича Ефименко, а он начал ее 2010 года именно в Днепре. Именно в Днепре. И, конечно, он все время мне помогает. Что бы я ни попросила, спасибо. Он помогает, и будет, вот мы, фестиваль прошел, я приезжаю с мастер-класса, и мы с ним договариваемся, и всех желающих в Днепре мы пригласим или парк Глобы, или парк Шевченко, и он уже приедет с новостями, новые у него какие-то будут для нас интересная информация, и проведет и для нас, инструкторов, и для всех желающих мастер-класс на высшем уровне. А що, з'являються нові елементи, чи з'являються якісь, можливо, там, щось екстремальне? Він з'їздив в Італію. Італіанська ходьба. А, там вони по-своєму ходять. Да, з палками. З'їздив ще в якусь країну.
А в Америке, например, там в Италии там три вот таких ручки, меняются они с утяжелением. И в Америке тоже тяжелые палки. Ну и немножечко меняется ходьба, і от он нам эту інформацію. Різні техніки ви засвоюєте, а як же? А ваші учні, вони встигають за вами? Ви знаєте, встигають. Оце, звісно, хай вони мене пробачать, що я їх так тренувала, коли ми готувалися к фестивалю. Ви суворий вчитель? Так. Да. Хай мене пробачить. Тому що мені навіть Олександр Миколайович казав, Лариса Федоровна, не приходьте на 9 часов, ну на 10 же ж тренировки. Чого ви їх заставляєте в 9 часов приходити утра? А, тобто, щоб вони розім'ялись, чи просто так, щоб вони... Щоб ми більше устигли. А, ось як. І, да, були всякі там, все було. На вас не сердяться? Було всяко, ну потім я послухала кожного, послухала. А тепер, говорю, слухайте мене. Оце, як я вам зараз покажу, як зараз я вам розкажу сценарій, отак ви будете за мною і робити. Я вас слухала до генеральної репетиції, а тепер все. А тепер ми робимо так, як... Я вам скажу. Тобто ви вже бачили, що показати, які будуть видовищні вправи, як зробити там, ви ж казали, курінь там всі робили, да, 5 курінів. Оце ж тут, оце ж тут вам і курінь. Зараз я вам покажу. А, кстати, оце наші хореографи. Хореографи. Хореографи? А, да, вони нам теж допомагали. Покажіть їх. А, молоді дівчата, такі дівчатка. Дівчата, дякуємо. Дівчата, дякуємо, вони трошки нам... Ставили композицію вам якусь, так? Ні, вони нам просто помогли, де ми робили помилки. А, ясно. Ну, ми робили щоб помилки, виглядати... а вони зі сторони все ж таки. Бачили з боку, підказали. Ну, так, да, і підказали, і підказали. Ясно. І оце ж. А оце керівник німецької діаспори Володя. І я з барабанщиками. Ну що, пані Ларисо, а ви вже так стільки розповіли, хочеться вже спробувати ваші палки. Та запросто. І хочеться, щоб ви показали хоча б декілька елементів, як же правильно. У нас тут, правда, місця небагато, не походиш, як в парку. Але хоча б показати елементи, як рухатись ми палками. З дихательною гімнастикою, з дихательною гімнастикою я покажу. Несколько упражнений. Значит, техника дыхательной гимнастики очень простая. Это короткий, шумный, шумный вдох через нос. За выдохами мы совершенно не следим. Пані Ларисо, ну давайте за декілька секунд повернемось до студії і будете стояти вже з пальцями показувати. Техніка дихательной гимнастики. Ну вже почали тренуватись? Добре. Видите, а, давайте, ви два вдоха. Стіл, два вдоха ви прекрасно зробили. Два так. Вдоха. На третій у вас сил не хватило. Я зрозуміла, що я ж ще не знаю, не вмію. Так, ви але все равно, ви представляєте, яка ви молодець. Ясно, я зрозуміла. Пані Ларисо, ні, так, ми ж повернемо зараз до студії. Звісно, ну, а зараз? За декілька секунд, добре? Конечно. За декілька секунд. Ну, ось дивіться. Так, повертаємось. Привіт усім, вітаю вас у програмі «Фреш». Любой ребенок может и петь, и танцевать, и быть актером. Сегодня мы будем писать такую песенку, яка майже не потребує навіть олівця. Если мы говорим о весе, ну, в любом случае, накапливая вес, у человека должно появиться желание, ну, отдавать максимально в отношениях, отдавать людям. И не только система питания, не только активность физическая, но еще и система поведения сейчас очень мощно и сильно влияет на человека. For books after we read... Для книг, потом мы читаем...
Very good books at the moment about Lost City. Сейчас мы читаем книгу как «Потерянный город». То есть, ну, сейчас мы занимаемся конкретно процессом отбора книг, то есть мы перечитываем очень много книг. Юмор – это, ну, это как бы тренировка вот и мозгов, и души, потому что юмор, ну, не смехачество, где просто вот так, а юмор, ну, такой глубокий юмор, который, ну, как бы отражает понимание жизни, да, его, ее противоречия, ее, так сказать, диалектическую составляющую. Угу. Да, вот. Поэтому я считаю, что это очень важная вещь. Не только в нашей стране, это во всем мире рост аллергических заболеваний отмечается. Это распространение и заболеваемость. Распространение – это количество больных, которые рассчитываются на 10 тысяч населения, а заболеваемость – это впервые выявлено. Угу. Почему увеличивается? Потому что, ну, аллергия известна с времен египетских фараонов. Ну що ж, Лариса Шмалій зараз покаже нам вправи, ми вже готові, стоїмо з палицями. Пані Ларисо, як потрібно ходити? Нічого, що я в спідниці? Та нічого, ми, і на підборах. Ми спочатку будемо робити вправи, які ми на фестивалі виконували. Угу. Ну і трошечки покажу ходьбу. Трошечки. Добре, добре. Так, що мені треба робити? Мені загалом повторювати? Ви просто стійте і дивіться. Добре, добре, дивлюсь. Лівая, правая, от і все. І пішли. І на сотий шаг у нас вийде правильна скандинавська ходьба. А тепер ми починаємо упражнення з дихательною гімнастикою по методу Стрельникової. Якщо зараз дивляться люди і в них немає палець, то що ви рекомендуєте? Нічого, вони просто дихати. От хай вони роблять те, що роблю я. Добре, я за вами. Палку візьмуть любу і все. А можна і без палки. Угу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер з диханням. Вдох. Второе упражнение. Третье. Восемь. У нас все идет восьмерочками. Для осаночки упражнение шикарное. Я там не нарушу ничего. Ничего. И восемь. И следующее упражнение. Так. А важко так дихати, я вам скажу. Важко, конечно, важко. И мы сейчас палочками заканчиваем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І повернулися, так? І повернулися. Оці. Ви під музику все це робите? На фестивалі нам включали музику. Хоча музика хотілося б немножечко. Для вас енергійна більше підходить, мабуть. Ну, немножечко. Мабуть. А я знаю, що ви любите, от ви така жіночка енергійна, вам хочеться все таке драйвове, да, щоб було. Да. Угу. А тепер, це я показала упражнення з скандинавськими палками. Угу. А зараз ви запросто станете зі мною. Добре. І будете робити вдохи, угу, движення по методу. Добре. Александры Николаевны Стрельниковой. Первое упражнение называется «Ладошки». Так. Пальчики вместе. И начали. Пауза. Второе упражнение называется «Погончики». Поставили ручки на бедрышки. И 8 вдохов движений. Thank you.
Если в этом первом упражнении пальчики были вместе у нас, то в этом упражнении у нас пальчики, наоборот, растопыренные. И с напряжением мы их толкаем наши. Треба вдихати різко, так? Так, трошечки ви не... Трошки не так? Неправильно делаете. Треба вниз? Но у нас мы за выдохами совершенно не следим. У нас выдохи на автомате. Мы... А! Правильно? Правильно. Ну все, я ж буду і так ще, робити. І ще, если у вас не получается так, а я деткам от говорю, если вы забыли, как правильно вдохи делать, значит, вы ставьте ладошки, пусть мамы вам купят пихтовое масло. Вот я вам накапала пихтового масла. И вы резко вдыхаете с ваших ладошек это пихтовое масло. И бронхи оздоравливаете. Ага, ось як. И... Ось вдыхать треба, да, так? Вот вы дышите. Как пахнет классно. Вот, шумно, резко, коротко, именно. В коротком вдохе, резком, а сколько разів? Вісім? Активном. Значит, для начинающих, для деток мы делать должны два вдоха движения. Два. Затем на следующий день у нас должно быть 4 вдоха движения. И где-то на третий день, через недельку, мы начинаем по 8 вдохов движений, как я делаю сейчас. 8 – это уже кинет, стандартно. 8 – это все время. Одна восьмерка, вторая восьмерка. 3 восьмерки, 2, 4 вдоха движения. 4 вдоха движения, это значит 32 вдоха движения, 4 восьмерочки. 6 восьмерок, 48. И 12 восьмерок на 8. Это 96. Это стрельниковская сотня. Это стрельниковская сотня. Вот и за одно занятие, желательно, если вот такая красивая молодая Юлечка, она должна за одни занятия запросто сделать 1200 вдохов движений. 12-14 упражнений. 12-14 упражнений. И вы набрать в сумме должны 1200-1500 вдохов движений за целый день. И если вы хотите оздоровить свой полностью организм, потому что у нас вдохи движения мы еще делаем нажатие грудной клетки. Почему называется? У меня уже парадоксальная дыхательная гимнастика по методу Александры Николаевны Стрельниковой. Почему? Все говорят, почему она парадоксальная? Да потому, что мы делаем вдохи движения с преодолением препятствия. Я вже відчула, нажатие грудной клетки. Але я думаю, що ми будемо тренуватися, пані Ларисо. Ми зробили тільки 2 упражнення. Так, я звичайно розумію. А третє упражнення. Вже, пані Ларисо, вже час вичерпано. Так хоч трошечки я по одному зроблю. Вже не можемо, на жаль. Ми наступного разу будемо вас чекати. Я думала, нічого вам сьогодні не буду показувати. Тільки розкажу, що ми пройшли фестиваль, так гарно виступили. Коли так все в нас гарно прийшло. Супер, пройшло. Мені сподобалося, пані Ларисо. Але ж ви показали нам, ви ж показали, не показали ж нам ази, показали нам, як дихати, показали, як іти. Вже поки що, ну, давайте зробимо. Я вам не показала, бо тут мало місця, але трошки ми пройшли. А треба, знати, що на 100-150 шаг ви пішли, і ви правильно починаєте робити. Пані Ларисо, я вам бажаю міцного здоров'я, щоб ви брали участь в фестивалях і завжди перемагали, щоб ви вже себе перемогли. Конечно. Це така велика рідкість, коли людина береться за себе, перемагає і йде далі вперед і веде за собою інших. Тому я вам дуже вдячна за сьогоднішній ефір, що ви прийшли, розповіли про вашу групу, про те, як ви займаєтесь. Ну, а наступного разу ви вже покажете нам, да, вправи, ми будемо повторювати за вами.
вже 500 тисяч учеників. Ну, це взагалі дуже багато, дуже багато. Я у 15-му році, коли ще Борис Філатов не був мером, я вже у нього в Придніпровську навчила мабуть, 3-5 тисяч народу. Ну все, пані Ларисо, тоді наступного разу вже покажете, ну а зараз переходимо на новини, бо вже ж час. Тому передаємо слово нашим колегам зі служби новин.